об'єднуються задля безпеки власних громад. На Вінниччині зростає кількість пожежних підрозділів добровольців у віддалених населених пунктах. Об'єднуються в них місцеві жителі, які мають досвід реагування на надзвичайні ситуації. Ці команди першими дістаються на виклики. Коштів за свою роботу не отримують. Головна мотивація для людей – бути корисними. Більше розкаже Юлія Корчевська. Це масштабна пожежа на ринку Хмільника. Розрахунки вогнеборців гасять полум'я. Пліч-о-пліч з ними – добровольці сільської пожежної команди із села Березна. А на цьому відео – навчання з пожежної безпеки для школярів. Бійці ДСНС спільно з добровольцями пожежної команди відпрацьовують гасіння умовного займання. Ця добровільна пожежна команда вже рік працює в громаді села Березна. До неї входять 5 місцевих жителів. Керує жінка. Я працювала довгий час в пожежній охороні міста Хмільника. І мені хотілося сюди йти, щоб ще працювати. Тим більше в даний час добровільна пожежна команда повинна бути хоча б в кожному територіальному окрузі. В нас 5 сіл входить до нашого округу, всі села віддалені від міста. У підпорядкуванні пані Ганни і її чоловік Іван – теж ветеран пожежної служби. В команді виконує функції старшого водія. Показує авто, яким керує. Наявна техніка, каже, відповідає усім потребам при виникненні надзвичайної ситуації. Забезпечений чи обладнаний всіми – пожежними рукавами, всім необхідним для гасіння пожежі. І магістральними, і робочими, і розгородженнями. Автомобіль предназначений, який дуже гарно виконує свою функцію. Автомобіль, розказує Іван, пожежній команді передали закордонні меценати. Другим авто та спецодягом забезпечила Держслужба з надзвичайних ситуацій та громада. Приміщення теж мають. Тут тренуються та чергують. Пожежники-добровольці систематично відпрацьовують сценарії різних надзвичайних ситуацій. Солідний вік пожежників, кажуть, не перепона. Здоров'я. Це таке діло, а людей треба рятувати. А ще, каже пан Микола, за нинішніх часів особливо хочеться приносити користь. Донька моя старша, вона в мене військова. І я на даний час теж хочу щось, якийсь внести внесок. Грошей за свою роботу пожежники не отримують. На те, власне, вони й добровольці. Головне, кажуть, що в громаді є люди, які швидко зможуть прийти на допомогу, допоки їхатимуть профільні служби. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.